Медичне обстеження для учасників антитерористичної операції все-таки буде платним. Таке рішення прийняли на засіданні комісії з питань соціального захисту. Керівник Волинської обласної організації ветеранів АТО Ярослав Мудрик звернувся з відповідною пропозицією та уточнив, що додаткового фінансування це уточнення не потребуватиме, бо є досвід залишку коштів з таких програм. Крім того, до списку категорій, на яких розповсюджується програма, він пропонує додати членів родин ветеранів війни. Я от попросив би, щоб воно звучало так: забезпечити безкоштовним медичним обстеженням, медикаментозним лікуванням, на кого розповсюджується, добавити членів їх родин, а також членів сімей загиблих. У нас, до речі, програма 14-15 рік були члени родин. Ми чомусь їх виключили, я не знаю чому. Мотивували свою відмову члени комісії тим, що з 2018 року почне діяти медична реформа. Якраз на початковому рівні її запровадження і йдеться про медичне обстеження, витрати на яке будуть перекладені з міського на державний бюджет. До того ж, кажуть, що уточнення недостатньо чітко розписане та викладене. Якщо це виключно на обстеження, знову ж держобстеження, поліклініки, чи це має бути лікарня, все-таки лікування. Ну, я вам ще раз кажу, що в 16-му розумію, ми додавали вже в травні місяці. Зрештою, рішення таки не прийняли, проте обіцяли повернутися до нього після старту медичної реформи у 2018 році.